Друга відбіркова гра весняної серії «Ігор інтелекту» буде двобоєм між командами «Бурштинські ерудити» та «Розумні совенята з Тлумача», здебільшого на українсько-літературну тематику. Прослухайте цитату зі щоденника Тараса Григоровича Шевченка, який обіцяв, літератури буде багато. «Я не міг собі відмовити в радості підписати під цим чорновим листом художник Тарас Шевченко. Протягом 10 років я писав і підписувався «Звичайний Тарас Шевченко». І сьогодні вперше я написав це звання. І душу радує. Напишіть, яке слово ми замінили у цій цитаті. Проте будуть також запитання, пов'язані з музикою. Наша команда вважає, що це Софія. І який інструмент? Сопілка. Ага, тобто сопілка походить не від слова «сопіти», а від слова «софіти». Зрозуміло. Та майже з політикою. От якщо хтось з вас сидить на російських форумах, згадайте, як нас там люблять нібито образливо називати. Відразу є версія в розумних совенят, видно, хто сидить на російських форумах, зрозуміло. Прошу, команда Бурштина. Непередбачувані відповіді, кумедні версії та дотепні коментарі. Все це ви зможете почути, якщо увімкнете Галичину в суботу 12 березня о 21:20 або в неділю 13 березня о 10 годині. Ігри інтелекту розумні для розумних.